Літо – це не тільки час цвітіння рослин і ягід, а й період сезонних алергій. ВООЗ прогнозує, що у 2030 році кожна друга людина у світі буде мати симптоми алергії. Тим часом в Україні існує три сезони цвітіння рослин, другий розпочинається з середини липня. То що робити, як рятуватись від пилку, дізнавалась Наталя Макогон. Сьогодні кожна третя людина у світі страждає від алергії. Світлана не виняток. Розповідає, що почала помічати симптоми в середині липня декілька років тому. Набряк очей, свербіж дуже сильний, закладеність носу, кашель. Вночі неможливо було спати. Я звернулася до лікаря, ми зробили проби шкіряні, і виявилося, що це дійсно алергія, вона називається полінос на пилок рослин. Попри те, що літо видалося досить вологим, а отже сезон цвітіння у рослин затримався, Світлана все одно вже готується приймати ліки. А зараз такий рік гарний, коли йдуть дощі, а коли вологість підвищена, то рослини нарощують масу листову, а квітнути не збираються. То я починаю пити пігулки, бризкати у носі, закапувати очі і отаким чином тримаюся до початку жовтня. В Україні існує три сезони цвітіння. Перший розпочинається з кінця березня, коли починають цвісти дерева – береза, тополя. У червні приймають естафету злакові трави, а з середини липня до кінця вересня – амброзія і полин. Амброзія, яка продукує дуже багато пилку, кожна рослина здатна виробити близько мільйону пилкових зерен. На відміну від Північної Америки, батьківщини амброзії, в Україні цей бур'ян прижився дуже добре через відсутність конкурентів і шкідників, які її поїдають. Ця рослина, вона дуже гарно поширюється, є дуже стійкою і в нашій екосистемі вона не має конкурентів. Лікарі кажуть, що існує три способи лікування алергії. Первый самый эффективный способ – это никогда не сталкиваться с аллергеном. То есть лучше всего, конечно, на это время, если есть возможность, уехать куда-нибудь из региона, где происходит цветение. Другий и наибольш поширенный – это проведение симптоматичной терапии. Когда вы приходите к врачу-аллергологу, врач назначает ему какие-то таблетки, которые помогают пережить сезон. То есть они убирают симптомы, это могут быть спреи в нос, капли в глаза. Ну і третій, найефективніший – це проведення алерген-специфічної імунотерапії, після якої наступні декілька років ви не матимете алергії. А щоб полегшити її симптоми, фахівці рекомендують. Після прогулянки обов'язково прийняти душ і промити ніс морською водою. Оскільки найбільша концентрація пилку вранці, то пробіжки краще робити ввечері. Також лікарі нарадять виходити з приміщення перед грозою, а от після дощу прогулянки будуть корисними. У машині краще їздити з закритими вікнами і увімкненим клімат контролем. У цей період слід відмовитися від вживання кісточкових ягід та фруктів, зокрема від кавунів і динь. Сезонна алергія може проявитися у будь-якому віці, проте симптоми залишаються незмінними. Замічаю, що у нього з'являється заложеність носа, з'являються обильні слизисті виділення з носа, він починає чихати, у нього починає чесатися нос, чесатися очі, може бути зуд в ушах. Може бути відчуття нехватки воздуха. Тож, якщо всі ці симптоми у вас наявні понад 10 днів, то обов'язково зверніться до алерголога. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».